Зі слів громадськості села, тут позаминулого понеділка стороння особа підняла руку на двох хлопчиків. Власне, на так звані розбірки із шестикласниками прийшов дідусь дівчинки, яку начебто ті ображали. За словами педагогів, ніякого побиття не було. Вчителі кажуть, що то просто плітки і, більше того, якесь незрозуміле політичне замовлення. Як ми вже говорили на районній раді, що хлопчики, два хлопчики посмикали там дівчинку за косички чи що там сталося. І дідусь не видержав. Зібрався до директора, до вчительської, і давай там трусити, кого бити. Ми зібралися всі в школі і предупредили всіх вчителів, що ми приїдемо, і щоб розібратися тут на місці. Люди нарікають, що директор школи їх проігнорувала і не з'явилася на зустріч. Головна прикрість полягає в тому, що опісля знову ж таки постраждали діти. Хлопці отримали погані оцінки з окремих предметів за те, що їх права прийшла відстоювати громадськість. Проте нібито мали місце і погрози. Потім приходить директорка школи до того ж самого учня і каже: якщо ти, каже, не будеш говорити правду, зараз прийде голова села і тобі накрутить вуха. Якась поведінка директора школи між учнями, 17 учнів, які є в класі. Бачимо всі, що Київська сільська школа, вона стала занепадати. Батьки беруть всіх дітей і стараються дати до хуста у начальні заклади. Натомість директор Кривського НВК заперечує побиття хлопчиків дідусем дівчинки та переконує нашу знімальну групу у протилежному. Каже, що є свідки інциденту, тому її слова, що ніякого побиття не було, легко довести. Він їм, не погрожуючи, руки не простягуючи, сказав: лишіться моєї внучки, а якщо ви це не лишитеся, я вас витрушу із штанів. Оце речення було сказано при шістьох вчителях у вчительській. А те, що жінка проігнорувала зустріч із батьками, вона повністю заперечує. Директора час нерегламентований. Я займалася господарськими питаннями. Вони були декілька, може, півгодини. Я попросила по телефону: дайте мені 30 хвилин, я через 30 хвилин буду. Я приїхала, їх уже нема. Пані Грицак мала викликати у школу батьків усіх трьох школярів і з ними з'ясовувати всі обставини конфлікту, який першочергово був тільки між учнями.